У Микитинцях активно ремонтують дорогу, яка веде до садівничих товариств «Прогрес ІФ», «Магістраль», «Затишок», «Горицвіт», «Геолог» та «Патріот». Цей проект став переможцем конкурсу «Бюджет участі», а його автор Богдан Угрин розповідає, що раніше проїзд цією територією був справжнім випробуванням. Ця дорога була в критичному стані, їй вже 30 років, і по ній возили ліс. Ну, там було такий період, що потрібні були дрова людям, воєнним дерево на бліндажі, і по цій дорозі взяли, вона знищилась. Тут ділянок, десь, якщо взяти тут декілька кооперативів, то десь приблизно 1000 ділянок. Відповідно, на кожну ділянку, ну не в кожній там машини їдуть, але дуже часто. Богдан Угрин вперше взяв участь у конкурсі «Бюджет участі». Проте його проект набрав понад 1600 голосів івано-франківців і посів друге місце у своїй категорії. Згідно з програмою, на ремонт автошляху місто виділило 2 мільйони 800 тисяч гривень. Тут мешканці були дуже активні, власне, тому що багато дачних ділянків, багато мешканців могли підтримати цей проект. Ну і тішуся, що в нас робляться по нашій програмі такі дороги, які, мабуть, по плану не робилися би ніколи. А так мешканці мають можливість вплинути на дорогу до свого дачного масиву і підтримати його і проголосувати. Для того є бюджет участі, щоб визначити, а що людям потрібно, та громаді. Тому громада проголосувала, громада була активна, мешканці Івано-Франківська, тому що голосують виключно мешканці Івано-Франківська, прийняли рішення, що треба поремонтувати цю дорогу. Крім того, тут їде комунальний автобус, який привозить людей золотого віку сюди на дачі. Це теж, напевно, був той аргумент, який дозволив зібрати голоси для того, щоб відремонтувати. Старе покриття уже демонтували, натомість завезли щебінь для основи. Наступний етап – нанесення шару асфальтобетонної гарячої суміші. Усього, каже підрядник, ремонтують близько 3 кілометрів автошляху. Виконано ремонт основи щебеневого покриття, влаштовано шар асфальтобетону. Також виконується планування узбіч і готуються наступні ділянки до асфальту. І протягом цього тижня роботи плануються, що будуть всі завершені. Усього в категорії «Ремонт малих вулиць» перемогли 5 проєктів. Наразі вони перебувають на різних етапах. Десь роблять документацію, а на великих об'єктах ще проводять тендери.